Весняна частина сезону у першій лізі Чернігівська Десна розпочала з перемоги. 1-2 – так завершився матч з футбольним клубом «Балкани». У гості до одеситів Десна їхала оновленим складом. Зокрема, у матчі дебютували 4 новачка – Андрій Слінкін, Артем Фаворов-молодший, Владислав Огіря та Віталій Єрмаков. Гра супроводжувалася сильним вітром та снігом. Втім, чернігівці взяли гру під свій контроль і вже на 7-й хвилині матчу гол забив Олександр Волков. Проте суперники зрівняли рахунок під кінець першого тайму. Одесити намагалися закріпити результати в другій половині матчу, втім це не увінчалося успіхом. Півзахисник Десни Леван Арвеладзе на 90-й хвилині замкнув подачу Єгора Картушова і приніс команді перемогу. Після 23 зіграних матчів в активі Десни 43 очки. Вона посідає п'яте місце в турнірній таблиці чемпіонату серед команд першої ліги.